Перший тур президентських виборів 2019 у Дніпрі та області минув без кричущих інцидентів. Але порушення та провокації правоохоронці фіксували. 1 квітня начальник головного управління Нацполіції в області Віталій Глуховеря повідомив. На ранок маємо 342 заяви про порушення під час виборів 2019. З них 15 кримінальних проваджень та 9 адміністративних матеріалів. Загалом роботі поліції Дніпропетровщини ставлю оцінку добре. Попереду ще багато задач, тож працюємо. Також фіксували і агітацію, і підкупи виборців, а деякі дільниці в області відкрили із запізненням на 15-30 хвилин. Серед порушень – знімкування бюлетенів із позначкою та публікація таких фото в соцмережах. Одного з порушників навіть затримали. На жаль, навіть деякі кандидати в президенти вчора порушили цю таємницю, хоча в цьому нічого дивного немає. Так, ми розуміємо, кожен кандидат приходить і голосує за себе. Один із курйозів вже встиг стати мемом. Каструля замість виборчих скриньок у Нікопольському районі. Я нічого не хочу сказати про цю каструлю, і тим більше не хочу коментувати те, що там було далі написано. Це хай залишається на совісті тієї людини, яка розмістила цей матеріал, його прокоментувала. Але імпровізація на виборах, вона цілком можлива. На гарячу лінію надходили звернення про мінування. Усього 9, і всі виявилися хибними. До цих об'єктів відразу було направлено як підрозділи, штатні підрозділи міста Дніпро, так і вибухотехніки, що обслідували приміщення даних закладів. Дехто таки не зміг проголосувати, одні не знаходили себе у списках, в інших були неправильні дати народження чи інші дані. У мене немає списку, хоча я паспорт показував, фамілія є, жительство є, прописка є, у них є ця вулиця, дім, номер, але мене немає. Це їх забота вже, чого ж мені не дати проголосувати. Проте віддати свій голос можна і треба. У другому турі 21 квітня для цього слід іще раз перевірити себе у реєстрі виборців та внести за потреби зміни.